Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І до подій, які стались на цей час. Вчора вночі на вулиці 9 воєнна відбулись сутичка із застосуванням холодної зброї. У результаті один чоловік травмований. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею 121 Кримінального кодексу України «Нанесення умисного тяжкого тілесного ушкодження». Місцевий мешканець отримав ножове поранення від невідомого з компанії молодиків, які зі слів свідків намагались чинити крадіжку, обікрасти ще одного клієнта бару, який знаходився у нетверезому стані. Тобто потерпілий вже втрутився у конфлікт між двома групами громадян, в результаті чого отримав ножове поранення у руку, був госпіталізований у непритомному стані, зараз він перебуває у лікарні. Детальніше про цю подію розповімо вже у наступних випусках ТНМ. На вихідних комунальне підприємство «Центр захисту тварин» призупинило свою роботу. Чому це сталося і чи змінила ситуація сьогодні – далі у сюжеті. Тіло мертвого собаки третій день лежить біля житлового будинку на вулиці Космонавтів, 68А. Заявку на прибирання трупа в комунальному підприємстві прийняли відразу, але прибрати не могли, оскільки Центр захисту тварин не працював. Директор підприємства Олександр Голобородський пояснює, їхній роботі заважали. У нас на вихідні, у суботу працювали підприємство. Було деякі інциденти, вплоть до того, що люди, які стоять під комунальним підприємством, вони намагаються заскакувати на проїжджаюче авто, відкривати тент на ходу, фотографувати щось. Водій після цього, крім того, вони дуже, скажімо так, негарно висловлюються в адресу водіїв, вони їх оскарбляють, вони з ними якось спілкуються дуже агресивно. А на почві цього водія нашого Миколи Загатова стався гіпертонічний криз, неділю він вилежав весь день. Зараз вийшов на роботу, але видно, що людина хвора. Вчора ми не виїжджали, тому що на вихідні цей пікет, так називаємо, він перебрався під ворота КП. З метою, як скажемо, запобігти конфлікту, я віддав розпорядження в неділю не виїжджати. Де не було кому, обидва водії хворі. Люди, які чергують неподалік від комунального підприємства, свою причетність до припинення діяльності Центру захисту тварин заперечують. Буквально в цю п'ятницю, на моєму дежурстві, при мені. Буквально цієї п'ятниці на моєму чергуванні при мені приїхала машина. З неї вивантажили два чорні мішки. Прямо під'їхала до крематора. Завантажили в крематор, запустили крематор і спалювали трупи. Тобто роботі крематорію ніхто не заважав. Робота йде у потрібному їм руслі. Заїжджають, виїжджають, привозять, відвозять. Наша місія тут – це єдине – контролювати, щоб не було відлову безпритульних тварин без приводу. І не було їх знищення без приводу, як це було місяць тому. Люди чергують групами по 4-5 чоловік щодня. Одна зміна триває до 6 годин. Ближче до підприємства нікого немає. Буває так, робимо обхід, там подивимось, чи горить крематор. А так, туди не заходимо. Заїжджаємо, коли собак перевозимо. Я туди приїжджаю, нормально із охоронцями спілкуюсь, і з людьми, які там працюють. Зараз діяльність Центру захисту тварин відновлена. З понеділка зараз зранку, ми побачивши, що вони після того, як ми виставили інформацію в інтернеті, вони перебрались, цей пікет вибрався за ворота Комунтранса, і у нас з'явилась можливість працювати. Зараз машина їздить по городу, збирає трупи в штатному режимі. Прибрати пообіцяли і тіло собаки на вулиці Космонавтів, 68А. Безпосередньо в цю хвилину машина і двоє працівників знаходяться на місці. Знайшли цей труп. Я не знаю, з яких причин не перший раз його не знайшли. Мабуть, щось їм недостатньо точно було зазначене місце. Тому що таке дуже часто буває, називають там якесь перехрестя. Насправді він лежить там в 300 метрах, але людина щось помилилася або дають не ту адресу. А зараз вони безпосередньо там забирають його. Вікторія Чернявська, Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У рамках серії заходів із попередження надзвичайних ситуацій на воді миколаївські рятувальники організували рейд в акваторії пляжу «Стрілка» та на Флотському бульварі. На катері рятувальники патрулем пройшли близько 4 кілометрів річкою Південний Буг та Інгул. Порушень правил безпеки на воді не виявили. Thank you.
Потім на березі, на Флотському бульварі та на пляжі Стрілка рятувальники проінформували жителів міста про правила поводження на воді. Будемо старатися. Нагадуємо основні правила безпеки поводження на воді. А саме, не запливати за буйки, довго не засмагати на сонці, можливо отримати тепловий удар, доглядати за дітьми, у разі виникнення надзвичайної ситуації телефонувати за номером 101. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. І до спортивних подій. У 6-й фізкультурно-оздоровчий комплекс на Намиві приймає другий етап всеукраїнської спартакіади «Сильні духом». Змагаються спортсмени, які отримали інвалідність на виробництві. 8 команд з'їхалися, аби позмагатися в обласному етапі спартакіади «Сильні духом». Кожен з учасників обрав свій улюблений вид спорту, де і доводитиме свою перевагу. Головна мета – це залучення наших потерпілих на виробництві, наших людей, які мають професійні захворювання, до активного громадського життя, до розповсюдження такого фізкультурно-спортивного руху. Всі 70 учасників, вони вихідці із Миколаївської області. Є вже люди, які не один раз приймали участь в наших спартакіадах. Це говорить про те, що справа, мабуть, добра, людям подобається і вони приймають участь. Сергій Ревуцький – капітан команди з Южноукраїнська. Втретє приїздить на спартакіаду. Змагається у настільному тенісі. Поучаствувати, глянути люди, які в тому році теніс виграв, кстати, в коляскі інвалідній. Взагалі красавець, молодець, як всі за нього були тільки раді. Приїжджаєш, бачиш люди, які стремляться до чогось. Люди стараються сам показати себе саме, так сказати, участвувати в житті. Михайло Луганський на цих змаганнях вперше. Майстер спорту з легкої атлетики на цьому турнірі обрав дартс. Посмотреть, що таке спорт для інвалідів. Інтересна штука. Подивитись, що таке спорт для інвалідів. Цікава штука. Люди ж з обмеженими можливостями виробляють такі речі. Ви ж бачили, які з руками, з ногами не роблять. У нас такий вид спорту є – паралімпійці. Ось і я вирішив брати участь. Змагались у 6 видах спорту, враховували особливості спортсменів. Це гірьовий спорт. Особливо потрібно відзначити, вагова категорія тут 70, 80, 90 кілограмів. І вага снаряду гирі 16 кілограмів. І учасники виконують цю вправу сидячи. Сидячи, тому що хтось не може стояти і таке інше. Оптимальний варіант знайдений – це вправа сидячи. Побачили дартс. Поряд змагались шанувальники баскетболу та армреслінгу. Переможці у своїх видах спорту та вагових категоріях у складі обласної збірної команди братимуть участь у всеукраїнському етапі спартакіади, що відбудеться у вересні в Ужгороді. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 17:00. А я прощаюсь з вами, бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.